Картопля, консерви, борошно, олія, медикаменти та засоби гігієни. Першу гуманітарну допомогу сьогодні із Кропивницького відправили у Миколаївську область. Крім того, ті підрозділи військові, які базуються в районі Баштанки, там, до речі, є і представники Кіровоградщини, більше 60 осіб. Ось так само для них зібрали необхідний реманент за їхніми запитами. Ось, а взагалі, то це для жителів Баштанки. Працювати пункт прийому гуманітарної допомоги почав у понеділок. Містяни швидко зібрали усе необхідне – одяг, взуття, подушки, ковдри, каремати, харчі, ліки. Аби підняти бойовий дух, діти принесли малюнки. Приймаємо все, але в першу чергу, звісно, це теплий чоловічий одяг, подушки, простирадла, матраси, а так приймаємо все. Засоби особистої гігієни, і памперси, і дитяче харчування, медикаменти різні. Ми знаємо, що були бойові дії в районі Баштанки, у них там зруйнована певною мірою інфраструктура, аптеки і так далі. Ось, і вони не можуть своїми силами забезпечити сьогодні населення. Тут, в цьому приміщенні, продовжуємо збирати гуманітарну допомогу, звертаємось до населення. Першочергові необхідно, звичайно, це продукти. Прийом гуманітарної допомоги триває і зараз. Список адрес пунктів збору вказані на сайті Кіровоградської ОДА. Перша допомога від нашої області до Баштанки прибуде уже сьогодні ввечері. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.